Сьогодні ми вже неодноразово говорили про те, що 1 березня – свято весни і свято мерцішор. І як його робити, і що це взагалі за свято, нам сьогодні розкажуть наші ранкові гості. Тож вітаємо. Христина Чагоряну, вчителька образотворчого мистецтва і трудового навчання в Чернівецькій школі номер 10. Тетяна Мар'янчук, вчителька англійської мови та педагог-організатор в школі номер 10. Далі Крістіна Рябко, учениця 8 класу, та Анна Марія, учениця 5 класу. Тож ми вас вітаємо. Кажемо доброго ранку. Доброго ранку. Ви сьогодні до нас такі гарні прийшли в вишиванках. Як прокидались? Як ваш настрій? Сьогодні ж свято, сьогодні багато свято. Сьогодні перший день весни. Як прокидались перший день весни? Починалися з радістю. Йдемо на ефір. Йдемо розповідати про наше свято, традиційне свято. То розповідайте. Розповідайте. Що ж це таке? Що це за свято? Як святкувати потрібно? І з чого розпочалось? Ну, традиційне свято весни, мерцішор, святкується саме сьогодні, 1 березня. Тому цього дня дуже добре дарувати один одному такі червоно-білі бутоньєрки з побажаннями цвісти, як яблуні навесні. О, насправді гарно. Вони дуже чудові, яскраві. І вони ще працюють, я так розумію, як оберіг, тому що це червоний колір і відганяють від нас щось погане. Червоний колір – це любов, а білий колір – це чистота та ніжність душі. Взагалі, знає, існує цікава легенда про походження цього свята. Можливо, хтось знає і розкаже нам. Ну, легенд взагалі багато. Ми беремо, наприклад, взяти найцікавішу легенду. Найцікавіша, так. Ну, найцікавіша – це легенда, коли взимку, наприкінці зими, виріс пролісок. Ну, і зима, звичайно, злякалася. Як це? Значить, мені вже кінець? Весна вже повинна прийти. Закінчилось. Так, і навела мороз на пролісок. Пролісок, звичайно, ж замерз. Після цього весна вирішила потішити пролісок, зігріти його і щоб він ожив. Ну, тільки цей пролісок він ріс під терновим кущем. І весна, звичайно ж, вкололася в той терновий шип. Від того потекла її кров, червона, гаряча, на той пролісок. Пролісок ожив, але кров попала не тільки на пролісок, а ще й на сніг. Тому утворилося, що це свято називається традиційне двох кольорів, як вже казала Христина, що червоно-білий. Тобто в цей день дарують одні одним ці бутоньєрки із найкращими побажаннями, які символізують наше свято, традиційне свято. Саме хто може насправді виготовляти такі бутоньєрки, саме мерцішори, хлопці чи дівчата? Ну, це нема різниці. Нема різниці, так? І хлопчики, і дівчата. Так що будеш так, що виготовляти? Сьогодні я буду виготовляти. Я бачу, що ви до нас в студію принесли багато цікавих таких речей. Це так само? Так, це різновиди мерцішорів, які можуть бути. Давай покажемо глядачам. Вони різні. Які є різні. О, насправді. Можна не тільки такі, як… Ні, не тільки класичні, але можна і сердечка, і квіточки, хлопчик, дівчинка. Ну, не знаю, чи в мене вийде зробити сердечко чи квіточку, тому що квіточку, я так розумію, що потрібно якось плести, в'язати. Так, в'язання гачечком. Ну, тут вам простіше, ви можете цього зробити. Ні, ми сьогодні будемо готувати такі прості мерцішори. А ви знаєте, вони мені і найбільше подобаються, такі ніжні, гарні. Так, вони дуже чудові. Для цього нам потрібно нитки двох кольорів, це червоний та білий, ножиці, прикраси різні. Можна обирати будь-які прикраси, так розумію. Так, ключики. О, це своєрідна Пандора для дівчат. Можна нацепити повністю бажане там ключики. Звичайний картон, на якому ми будемо намотувати нитки. Тож, якщо можна, то можна розпочинати. Ну, давайте спробуємо розпочинати беремо нитки червоного кольору, десь приблизно 30 сантиметрів, та білого. І з'єднуємо між собою, щоб вони трималися. Дівчата, ви на навчаннях трудових так само робите такі, виготовляєте мерцішори? Так. Так? Вам подобається? Так, дуже красиво виходить. Що саме для вас оце свято? Да, сьогодні ви такі гарні, прийшли у вишиванках. Крістін, розкажи, що для тебе це свято? Перший день весни, ура! Ура, весна прийшла, так? Так все цвіте. Це дуже круте свято для дітей, тому що сонце визирає через вікно, і це дуже класно. Я думаю, що всі, напевно, радіють сонцю і приходу весни, правда? Всі думають про свято і про те, що дуже хороша погода. А що ж для тебе свято? Що теж прийшла весна і зима закінчилась.
Вже радість. Це вже все розцвітає, душа розцвітає. Ми бачимо, що ви зараз роз'єднали ниточки. Так, і зараз ми скручуємо їх. Одна сторона від себе, а інша до себе. Тобто це робити тільки в парі. Обов'язково. Ну, можна і самому. Можна самому. Це хороша справа. Приходиш сьогодні, кажеш хлопцю своєму там. І сьогодні будемо робити марсішори. Скручуємо ниточку. Скрутили, потім так. Беремо за цей хвостик, якщо вона залишилася, і відпускаємо. Ой, вони скрутилися. Так, дивіться, ось, будь ласка, які вони гарні. Вони скручуються між собою. Це основа нашого марсішора. Я зрозумів, це ниточка, на якому на яку ми будемо робити подальші такі лялечки маленькі. Ось, основа у нас готова. Марцишора. Так. Зараз для того, щоб зробити нам оці лялечки, нам потрібно біла нитка та червона. На один картон ми намотуємо червону нітку, а на іншу – білу. Допоможіть, будь ласка, дівчинки. Давайте ми теж будемо з вами крутити. Головне, щоб у нас все вийшло. Що саме робити потрібно? Буде? Десь 10-15 разів. Ось так, посередині, так? Так, посередині будемо. Слухайте, намотувати. Це ще заспокоює. Ну, насправді, ти можеш зранку прокинутися, намотати собі марцішори, подарувати всім на роботі, в офісі. Дівчатка, ви комусь дарували марцішори вже цього року? Звісно. А кому? Друзям. Друзям? Це не тільки батькам і родичам. Звісно. Так, ми намотуємо. Ну, поки що в мене все виходить. Намотувати в мене виходить. Після того, як зробили, ну це від бажання, якщо хочете, щоб пишніше були, так. Потім просуваємо ось нашу основу через картон, через ниточки і зав'язуємо в два вузлика, щоб трималося добре. Бачиш, ну насправді... Ти хочеш пишний, да? Я хочу, щоб він був міцним таким, знаєте? Ну, слухай, треба зробити гарний. Ось, після того, як ми зав'язали, ми відріжемо. Ось. А, і виходить ось такий... Ось такий, так. Да. Пучечок. Насправді, дуже гарна, гарна прикраса. Я думаю, що вона підходить до будь-якого платочка, до будь-якого одягу. Звісно, бо це весна, це кольори... Тепла і чистоти. Вона велику місяці таку духовну силу, правда? Вона несе ще теплоту, коли навіть робиш, ти заспокоїшся, і така радість на душі, і теплота становиться. Певно, потрібно робити це з чистою душею, для того, щоб передати гарний подарунок. Тому що ви ж даруєте своїм знайомим чи друзям з душою. Те, що ви бажаєте собі, те ви бажаєте іншим. І, звичайно, так воно і повинно бути. Ну, насправді, а можливо, є якісь ще традиції саме цього свята? Ну, звичайно, у нас не тільки у нас на Буковині, а й в Румунії, ну, звичайно, і в Молдові. Це свято носять ці бутоньєрчики, чи марцішори, які ми називаємо, носять протягом місяця. Носять не тільки дівчата, але... Не тільки першого числа? Не тільки протягом місяця. І дівчата, звичайно, якщо носять, після того вони можуть взяти ці марцішори, вплітати в свої коси, носити їх до певного моменту, до прильоту лелек, ну або, звичайно, до цвітіння дерев. Що потім з ними робиться? Потім в перших числах квітня вони їх чіпляють на фруктове дерево, яке росте біля хати. І потрібно згадати бажання, яке неодмінно збудеться протягом року. Цікаво. Анна Марія, признавайся, ти таке робила? Так. Вже загадала бажання? Ну, бажання не розповідай. В тому році загадала бажання, так? Збулося? Так, збулося. О, бачиш? Так що марцішори працюють. Так, я готую 5. Як святкується саме це свято в школах? Розповідайте, дівчатка, як ви готуєтеся до цих свят, що робите, можливо, там щось вдома готуєте ще, крім бутоньєрок таких? Саме я готую декілька таких бутоньєрів, і коли я приходжу до школи, я вітаю своїх друзів, вчителів, та ми обмінюємось цими бутоньєрами та носимо ближче до серця, на лівій стороні. Зігріває серце. Зігріває серце. Як ти готуєшся до такого свята? Можливо, у вас якісь проводяться там свято саме в школі? Так, звичайно. Якісь там... Заходи, розвиваються. Ну, ми в школі проводимо інколи конкурси.
Які конкурси? Ми співаємо, угу. танцюємо. Та мені дуже подобається робити батоньєр і приносити своїм друзям до школи. А батькам приносити також? Також. Тобто вона в школі готує для батьків, а вдома готує для друзів. То це, мабуть, день їх можна назбирати від друзів ого-го, правда? Дуже багато. Тим більше, якщо Кристина знає дуже багато різновидів, які не тільки в нас тут презентовані, а ще й інші. Бувають і з бісеру дуже багато різновидів. Оздоблювати може саме. Дуже. Скажіть, ви говорили про те, що дівчата потім подальшому носять там протягом місяця, вплітають волосся і на фруктове дерево. Що робити з бутоньєркою хлопців? Теж саме хлопець носить, у хлопців теж є бажання. Ну, вплітати волосся. Ну, хоча б на дерево, значить, буде вчепляти, загадувати бажання, звичайно. Не тільки дівчата. Так, покажіть, на якому зараз ви етапі, що ви робите? На останньому. Кристіна, розповідай про своє захоплення, в чим ще займаєшся протягом свого навчання в школі. Ага. Можливо, в тебе є якісь ще хобі. Чим займаєшся? Моє хобі – малювання. Я ходжу в художню школу. Ага. Це мені дуже подобається, це дуже мене розвиває як людину. І фантазія – це просто дуже круте задоволення, можна так сказати. Ти можеш малювати, що хочеш, коли захочеш. Ну, напевно, на уроках ти не малюєш, тільки на уроках малювання. Розповідай, чого саме обрала для себе малювання? Малювання для людини – це може їй допомогти виражати свою думку. Бо деякі люди не можуть просто сказати ні слова, вони показують картину, і цією картиною вони все пояснюють. Насправді, Анна Марія, ми дізналися, що вона займається малюванням. Чим займаєшся ти? Чим тільки твоє хобі, яке твоє бажання? Моє хобі – це я танцюю, мені дуже подобається танцювати. Ми вже перемогли на перше місце в дуже багатьох конкурсів, їхали по містах, та мені дуже подобається танцювати. Ти танцюєш народні, сучасні танці? І народні, і сучасні. О, подобається танцювати. Це ж круто, це дуже... Дівчата позитивні зранку прийшли. Вона малює, друга танцює. А у нас вже вийшла бутоньєрка. Вже готовий, дивіться. З ключиком, з прикрасою. Дуже швидко. Ой, дуже гарно. Ключик. Насправді. Справді, дуже гарний подарунок. Я думаю, що дівчатам і хлопцям приємно це на краще. Признавати свої робили з чистою душею, так? Бажала тільки найкраще. Так. Тоді я заберу собі, якщо ви не проти. Можна. Дуже гарно. Насправді, ми знаємо, що ви проводите майстер-класи, так? Саме з виготовлення таких бутоньєрок і речей. Розповідайте, як часто проводите майстер-класи, як проходять такі майстер-класи? Ну, у нас кожен рік проходить такі майстер-класи. В школі, так? В школі, так. Були такі, що приймали на майстер-клас 1 березня дітей з зони АТО. І їм дуже сподобалося. Діти так працювали. Такі, так, щасливі вони були, що вони перший раз зробили. Вони навіть не уявляли, що таке можна зробити. Скажіть, будь ласка, от я дивлюсь зараз на кольори. Це має бути виключно білий і червоний кольор? Білий і червоний, так. Тобто з інших кольорів воно вже не має тієї дії? Ні. Ну, насправді, червоний – це ж любов. Це от з першого дня весни позиціонуємо про любов. Це любов, а згідно з легендою, це кров. Кров. Символізує. Скажіть, можливо, якісь ще свята будуть в подальшому, які пов'язані з весною? Тому що ми сьогодні так багато говорили про те, що весна. Весна, так. І вже ми так сонечко цього чекали. Після цього в нас здебільшого ми вже чекаємо Пасхи, свято Пасхи. Яка також символізує теж червоний кольор. Ми знаємо, яйця, воно ж теж червоного кольору. Так само чистота і любов, душевний спокій. Що сьогодні плануєте робити? От вже виготовили вдома бутоньєрки, подарували. Я думаю, вже в школі були, подарували своїм друзям. А якщо не подарували, то подаруєте. Що ж плануєте далі? Плануємо далі святкування, конкурси. Ідемо до роботи зараз, будемо працювати. У вас ідуть виключно якісь конкурси, заходи, чи також, можливо, там накривати якийсь святковий стіл, там збиратись родиною, чи як взагалі це свято святкується, якщо традиційно брати? Кожен по-різному, кожен по-різному. Хтось в родинному колі, хтось на роботі, хтось тільки з друзями. А хтось в ефірі ранкового шоу, правда? Так, звичайно.
проводяться виставки. А це тільки початок, ми ще будемо. Робити учнів. Ну, давайте, думаю, поговоримо про свята. Ми говорили про свята, вони святкуються в Румунії, Молдові. Так. Це традиційні свята. На Буковині. І на Буковині, тому що в нас дуже багато. Дуже. Так, і давайте вивчимо для себе певні слова з румунської, тому що поліглотом потрібно бути. Розкажіть, як буде на румунській весна? Примавара. Примавара, дуже гарне слово. Ти приходиш, є багато творів, композицій протипіальних з такою назвою примавара. Я вже так синхронізувала. Дивіться, а як буде колір білий і червоний? Білий колір – це алп. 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 Червоний – рошу. Рошу. Дуже гарно. Алп і рошу. Ми подаруємо, святкуємо день примавари, да? Да. А марцішор буде так і на румунській буде марцішор. Да. І ще раз, рошу – це червоне. Рошу – це червоний, алп – це білий. А як буде сонце? Суарі. І я вже вивчив румунську мову, все, я знаю чотири слова. Ну, насправді, поліглотом бути дуже-дуже добре, знати багато мов іноземних, тому що це допомагає нам при подорожах, допомагає розвиватися, і ми стаємо розумнішими, чим більше знаємо мов, тим ми стаємо розвиненішими. Тим більше разів ми людина. Тим більше ми людина, насправді.